Так я ж не про лютий і березень, я про зараз говорю. Вони розпочали. А зараз, дивіться, а зараз ситуація такова. Вони мають фактично територію, контролюють нашу територію на довжину до 1000 кілометрів, так? Це від от Харкова до Херсону. І в глибину до 100 кілометрів. От така от, ну, можна сказати, кішка, да, довжелезна. На цій території, по нашим оцінкам, вони отримують десь приблизно 320 тисяч військовослужбовців. Всього 320 тисяч. Ще десь 120 тисяч, 120-130 у них є, ну, можна сказати, в резерві в Збройних силах Російської Федерації. Це строковики, яких вони не відпустили додому восени, і вони зараз їх там як це пресують для того, щоб вони підписали контракт. Як тільки він підписує контракт, його відправляють сюди. І десь приблизно по оцінкам нашої розвідки 100 там тисяч знаходиться на навчальних центрах і проходить до підготовку. Це от там 10 тисяч Білорусі, там до 8-9 тисяч в Криму. На деяких навчальних центрах, ну і там далі, в Ростовській, там, в Білгородській області. От таке угруповання на сьогоднішній день є. Но з урахуванням розгортання Сил оборони України, цього недостатньо для того, щоб зробити, ну, хоча б операцію оперативного рівня. Тобто на глибину там 250 кілометрів. Так я розумію. І на що вони розраховують? От, логічне питання з огляду. А тут же ж ні. Тут дуже цікава річ. Справа в тому, що в Російській Федерації ж диктатура. Там тоталітарний режим. Командує одна людина. Путін сказав вперед. Вони йдуть вперед. І не важливо. У них цінність людського життя фактично дорівнює нулю на сьогоднішній день. Тому їм не, вони не рахують. От ми цього не можемо усвідомити, як здравомисляча людина. Для нас це дуже важко. А вони не рахують людське життя. Ну, вбили, так вбили. Давайте наступного. Наступного поранили, забирайте його в шпиталь, якщо живий, поки ще живий. Давайте наступного. Ось вони як воюють. Путін сказав, треба взяти до березня Луганську і Донецьку область в адміністративних кордонах. А ще ліпше, якщо буде ще й буферна зона в областях, які суміжні з цими, які вони намагаються захопити. І все, і ніхто не дає маневру для начальника Генерального штабу чи міністра оборони. Його завдання – взяти ці дві області. Тому так і відбувається. Там планування звужено до політичних завдань, а не до військових потреб чи військової необхідності. Про дедлайн березня я, до речі, чую не вперше. Чому він такий? Ну, я думаю, що просто далі розуміє. Дивіться, а далі ж наступає березні, буде розпутиця. Цей місяць ми вже знаємо, там особливо активних бойових дій ти не проведеш. І в березні Україна почне отримувати перші партії західного озброєння. А далі, коли з'являться Зеленка, як ми в минулому році мріяли, і це буде десь кінець квітня, травень місяць, і може так статися, що з наступом хорошої погоди і коли почва стане твердою, Збройні Сили України будуть готові до масштабних контрнаступальних операцій. Все, у Путіна в цій війні, от в нього в цій війні, я з самого початку помітив, що в нього не вистачає головного, в нього постійно не вистачає часу. І тому він змушений робити от такі дії, як він робить. Наприкінці війни ми будемо готові для контрнаступу. А в нього так і залишиться. Друга хвиля мобілізації, якщо він її навіть спромогнеться оголосити офіційно, сьогодні йде мобілізація, але в основному вона йде на поповнення втрат російської армії в Україні. А навіть якщо він спромагнеться оголосити другу хвилю і буде збирати там ще 500 тисяч, то, дай Боже, він їх збере до літа. Розумієте? А до літа ми вже можемо бути дуже далеко. Не на тих позиціях, як зараз, а десь поближче до кордонів 91-го року. А може і в Криму. До речі, от знов-таки хочу повернутися до Бена Ходжеса. Ну,
на нього будемо посилатися, про Крим, те, що він сказав. І, ну, в принципі, і ми про це говоримо, наше експертне середовище про це говорить, що Крим може стати ключом до перемоги. І, можливо, Крим треба поставити в пріоритет в плані звільнення територій. Тому що зі звільненням Криму вся ця війна втрачає сенс. Подальший сенс. І може звільнення Криму може викликати такий масштабний обвал оборони російської армії. Ну і смерть всіх дотичних до анексії Криму людей, я думаю, що буде у нас такий... Ну це в ліпших традиціях Російської Федерації, що сліди треба замітати. От це вони вміють робити, у них там скоропостижно скінчався, це може бути досвід у них дуже великий в цьому питанні.